Сьогодні ми відкриваємо в нашому місті перший комплексний майданчик в дворі житлових багатоповерхових будинків. І це, я думаю, буде добрим початком, бо міська рада прийняла рішення, щоб не якимсь чином підлатувати ті існуючі майданчики, які залишилися ще в наших дворах, а щоб комплексно будувати нові спортивні і дитячі майданчики практично в кожному дворі. Незалежно від того, як буде розвиватися економічна ситуація, я свідомий того, що ця програма є найважливішою, тому кошти для її реалізації знайдуться завжди. Якщо десь бракуватиме якоїсь копійки в міському бюджеті, будемо залучати наших підприємців, патріотів, тих, які розуміють, що найважливіше, щоб кожна дитина в кожному дворі мала можливість займатися спортом. Я вас вітаю із тим святом і бажаю, щоб вам спокійно, затишно жилося тут у цьому кварталі і щоб ваші діти виростали розумними, сильними, вправними і добрими. Вітаю вас із святом. І, звичайно, я дуже задоволений, що і мої підходи, мої ідеї, які я сповідував як віце-прем'єр-міністр уряду Тимошенко 2005 року, як голова комітету по спорту, тут безпосередньо реалізуються. Ідеї надзвичайно прості, вони пов'язані з тим, щоб все-таки максимально децентралізувати фінансування на спорт. І я абсолютно переконаний, що нам треба вийти на ситуацію, що через субвенції віддавати на місцеве самоврядування або залишати відповідні кошти місцевому самоврядуванню, бо крім місцевого самоврядування і місцевого бізнесу, ніяке міністерство і держава не скаже і не зробить тих спортивних майданчиків. Дві правильні речі тут зроблені, я думаю, іншим містам треба брати приклад. Перша правильна річ – це універсальний майданчик. Що тут є баскетбол, гандбол, і от ми з хлопцями говорили, теоретично тут можна монтувати волейбольний майданчик. Це правильний підхід, який треба, щоб використовували всі. Друга позиція. Дуже правильно, що це пов'язано з дитячим майданчиком, оскільки це фактично є зоною такої оздоровлення і зоною відпочинку, де можна контролювати взаємно. Тому, друзі, займайтесь спортом і з невеличким святом цей мікрорайон, цю частину міста, ну і, власне, святом місто Луць, тому що, на жаль, сьогодні таких свят по Україні надзвичайно мало.